Північно-Атлантичний альянс заявив, що літаки голландських військово-повітряних сил, які здійснюють патрулювання в межах місії НАТО, перехопили понад 30 російських винищувачів над Балтійським морем неподалік узбережжя Норвегії. Патрульні літаки НАТО приєднались також до Британії у пошуках підводного човна біля узбережжя Шотландії після того, як в регіоні неподалік британської бази сил ядерного стримування помітили перископ. До пошуку були залучені французькі, американські і канадські літаки. Ескадра російських кораблів увійшла до Ла-Маншу у листопаді, а Швеція заявила, що має докази іноземної підводної активності в її акваторії у жовтні. Операція відбувається на тлі напруження у відносинах між західними державами та Росією через кризу в Україні.